все будемо виміряти склянками. У мене така склянка 250 мл. Так, спочатку просіюємо муку. В муку додаємо столову ложку цукру. Ну, хто любить млинці з соленою начинкою, то якраз одну столову ложку цукру вистачить. Якщо більш солодкий, то можна дві покласти. Я покладу одну. Тепер сюди пів чайної ложки солі і пів чайної ложечки десь соди. Все перемішуємо з мукою. Тепер такою ж склянкою ми сюди будемо додавати мінеральну воду. Воду до того, як ви будете замішувати млинці, не відкривати. Прямо перед самим замісом і в цю ж саму склянку ми наливаємо води. Поступово додаємо в нашу суміш мучну. Так, друга склянка води. Двох склянок води мало на дві склянки муки. Розводимо ще третьою склянкою води. Тісто у нас таке активне, бульбашкове, добре ожило. Значить, і млинці у нас мають бути пухнасті, легкі. Зараз ми додаємо сюди десь приблизно 3 столові ложки олії. Так, гарно перемішаємо і зразу будемо випікати млинці. Сковорідка у нас уже розігрівається. Ідемо до плити. Таке у нас тісто по густині, воно добре л'ється. Дивіться, щоб не було сильно воно і густе, того що млинці тоді будуть жорсткі, але і не сильно рідке, щоб не рвалися. Сковорідка нагрілася, змащуємо олією. Що стосується змащування, то на перед випіканням оцих млинців, перед кожним млинцем сковорідку потрібно змащувати, тому що тоді млинці будуть більш ніжнішими. Так, все. Пішли дирочки, бульбашки. Важливо, щоб сковорідка була розгріта до однієї температури, от тоді бульбашок буде багато. Краї у нас починають підсихати. Пора перевертати млинець. От, такий вийшов у нас млинчик. Аж видно лопатку через нього. Ой, тоненький, ніжний. Змащуємо.
Допікаю останній блин, блинець. Так, бачите, отака смакота і красота у мене вийшла. Отака гірочка млинців. З цієї порції в мене вийшло 14 млинчиків. Таких гарних.